Ляло, як з відра. Проти вівторка на Дніпропетровщині випала половина місячної норми опадів, кажуть у гідрометцентрі. Комунальники Дніпра усю ніч боролися з наслідками циклону, але подекуди і зранку рух на дорогах все одно був утруднений. Ливневая канализация, наверное, не справляется, ливневки с этим. Надо, наверное, прочищать, скорее всего, потому что я, наверное, не попал, это к лучшему, а друзья попали и номера потеряли, и стояли на левом берегу. По набережной очень много грязи в районе Приватбанка. Ехал сейчас, вообще не проедешь, КамАЗы чистят, смыло с бугра. Есть где-то проблемные места, но дождь прошел, вода ушла. Це природа. У патрульній поліції Дніпра говорять, щоразу, коли на місто обрушуються сильні дощі, на дорогах збільшується кількість аварій. Зокрема, за минулу добу у місті сталося 14 аварій, тому мають для кермувальників та пішоходів декілька порад. Перевищувати швидкість дозволену в місті, нагадую, це 50 км на годину. Також уникати ризикованих маневрів, тримати інтервал, дистанцію, вмикати ближче світлофар для пішоходів, не з'являтися несподівано на проїжджій частині, носити яскравий одяг, тим паче в темні передоби, ну і бути особливо уважним, це стосується і водіїв, і пішоходів. Мають деякі рекомендації для автомобілістів і автомеханіки. Говорять, аби машина не підвела під час дощу, треба пильнувати за її технічним станом. Во время сильных дождей в летнее, осеннее, весеннее время, ну, всегда есть проблема с тем, что у людей, там, особенно на американских сейчас привезенных машинах, неподходящая резина, либо недостаточная глубина протектора. За этим нужно следить в обычном, но режиме, а не только во время дождей. Дворники, которые не трут, не очищают стекло, за счет чего человек, ну, там, при сильном дожде не может видеть дорогу. Ймовірно, дощитимуть у Дніпрі і цієї ночі, говорять синоптики. Тому радять водіям і пішоходам дотримуватися правил і бути обережними. Лідія Дмитрашко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».